За сумлінну працю, відповідальне і творче ставлення до справи, досягнення у професійній діяльності з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку почесними грамотами Закарпатської обласної адміністрації нагородили власних кореспондентів ТРК України та телеканалу НТН. Принцип роботи, що на регіональному, що на всеукраїнському телеканалі, він один. Нам треба бути постійно готовими, без вихідних, без обідньої перерви, без свят. Якщо щось цікаве сталося, важливе сталося, то треба одразу виїжджати на місце подій. Робота на телеканалі «Україна» розширила мій професійний горизонт дуже сильно. Це був свідомий вибір. Я знала, що я буду працювати на телебаченні ще, напевно, зі школи. Якщо вміти гарно розставити пріоритети, то, в принципі, це така ж робота, як і всі інші. В мене є час на особисте життя, я його принаймні стараюсь створювати, є час на роботу. Не було ніколи проблем в тому, що я дівчина, щоб мені в чомусь відмовляли. Працював багато років на регіональному, що на національному. Тобто драйв присутній там, і це найцінніше, що є в цій роботі. Тому робота класна, вона приносить задоволення, іноді матеріально, іноді моральне, але задоволення приносить. Мінус, ти ніколи не можеш свій вільний час якось його розпланувати. То зараз ми святкуємо фактично, а через хвилину ми можемо опинитися в будь-якому місці, в іншому кінці області і так далі. Тобто немає вільного часу. Десь родина до цього вже звикла. Плюсів дуже багато, нові зустрічі, нові такі враження. На звичайні речі є можливість подивитися незвичайно. Знаходиш якусь родзинку в буденних речах. Тому журналістика – це, я не шкодую, абсолютно випадково прийшов в журналістику, але от ця випадковість затягнулася там на 20 з лишнім років. Відзначили також представник інтернет-площини Ларису Липкань, кореспондентку видання «Варуш» та Юрія Лівака, кореспондента інтернет-видань, організатора проєкту «Beautiful Карпати» та експерта програми «Юліт з Європою». В журналістиці я дуже давно, вже працюю близько 20 років, але ніколи не працював саме в телевізійній чи відеожурналістиці, тому для самого стало несподіванкою, що от обласні адміністрації запросили нас і колег за цей відеопроект, який ми рік тому почали робити «Beautiful Карпати». Він виходить на Ютубі, це не телебачення, тим не менше, напевно, такі зараз реалії, що вже Ютуб прирівнюється до журналістики, до телевізійної журналістики. Дуже відрізняється, тому що в першу чергу відеожурналістика, вона більш командна робота, тобто зрозуміло, що ми не могли нічого зробити без нашого оператора і режисера. І все-таки одна і та ж сама робота, яка полягає в зустрічах із цікавими людьми, в цікавих локаціях, в цікаві місця зйомок. Тобто це звичайна журналістика. Подяку голови обласної адміністрації оголосили колективом ТРК «Даніо», регіональній ТРК «Хуст», регіональній дирекції Національної ТРК «Україна», інтернет-виданню «Варош», ТРК «Перший кабельний», Закарпатського інформаційного центру, а також колективу ТРК «М-студіо». Комунікація, подача інформації – це дуже важливо для розвитку суспільства, особливо в наш непростий коронавірусний період, коли закрите все. Зупиняється функціонування окремих інституцій, закриті кордони, неможливо десь виїхати, подорожувати. Тобто такий спосіб комунікації, він надважливий. Я щиро вас вітаю, хочу подякувати, дуже-дуже хочу подякувати за ту неоцінену роботу.